Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description. Сьогодні ми розпочнемо з підготовки до заміни вентиляторів у вашому HP OMEN 15 CE016NS. Для цього вам знадобляться викрутка з хрестоподібним наконечником, плоска викрутка, пінцет та нові вентилятори, які ви можете придбати у перевірених постачальників. Перш ніж почати, переконайтеся, що ноутбук вимкнений і відключений від живлення. Першим кроком є зняття нижньої кришки. Для цього відкрутіть усі гвинти, які тримають кришку на місці. Зазвичай їх кілька, тому будьте уважні, щоб не втратити їх. Використовуйте плоску викрутку, щоб обережно підняти кришку. Якщо ви відчуваєте труднощі, не застосовуйте надмірну силу, щоб не пошкодити корпус. Після зняття кришки ви побачите внутрішні компоненти ноутбука. Знайдіть вентилятори, які потрібно замінити. Вони зазвичай розташовані поруч із системою охолодження. Відключіть кабелі живлення вентиляторів, обережно піднявши їх з роз'ємів. Тепер відкрутіть гвинти, які фіксують вентилятори на місці. Знову ж таки, будьте уважні, щоб не втратити їх. Після цього обережно витягніть вентилятори з їхніх місць. Якщо вам здається, що це занадто складно, пам'ятайте, що ми пропонуємо професійну діагностику без зобов'язань, а також забір і доставку до вашого дому. Тепер візьміть нові вентилятори і вставте їх на місце старих. Переконайтеся, що вони правильно фіксуються, і підключіть кабелі живлення назад до роз'ємів. Це важливий крок, оскільки без належного підключення вентилятори не працюватимуть. Після цього перевірте, чи все на місці, і почніть збирати ноутбук назад. Спочатку закріпіть вентилятори гвинтами, а потім поверніть нижню кришку на місце. Закрутіть всі гвинти, які ви знімали раніше. Не забудьте перевірити, чи немає залишків пилу або бруду всередині ноутбука, оскільки це може вплинути на його продуктивність. Якщо ви не впевнені у своїх силах або у вас немає часу на цю процедуру, ми пропонуємо без дзвінків, без поїздок, а також кошторис перед ремонтом. Це дозволить вам зекономити час і зусилля, а ваш ноутбук буде в надійних руках. Після завершення збору ноутбука, підключіть його до живлення і увімкніть. Переконайтеся, що вентилятори працюють належним чином. Якщо все в порядку, ви успішно завершили заміну вентиляторів у вашому HP OMEN 15 CE016NS. Does your device need fixing? We offer a free diagnosis. We pick up and deliver right to your door, no calls or travel needed. We send you a quote before repairing, and only go ahead if you approve it. Easy, transparent, and professional. Link in description.